Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні з нами вийшов на зв'язок військовослужбовець, позивний маестро. Вітаю вас в етері. Ви мені написали невеличке повідомлення. Я прослухав пісню «Моя донечка». Ти рости, рости, моя маленька, задля тебе я живу. Неймовірна пісня. Моє серденько, поки татко на війні, маленьке сонечко. Деталі, як ви створили цю пісню, скільки часу ви воюєте. Позивний маестро, розкажіть більше про себе. Сам я професійний музикант, і півтора роки тому пішов захищати країну. Якби все по правилу, отримав повістку, плюс. Так як родина моя, ми переселенці, переїхали в інше місце. Звичайно, коли приїжджаєш на нове місце, треба стати на облік. Ну, такі правила, такі якби закони. І, звичайно, отримав повістку і пішов в армію. І вже потрохи, коли формувався наш загін, коли з хлопцями спілкувалися, ну, звичайно, в житті хто чим займається, розповідали. Ну, я сказав, що я так музикант, ну, а може що-небудь показати. Десь ми знайшли гітару якусь, потім згодом я гітару з дому мені нову пошту прислали. І так потрошки у мене був інструмент, а потім нам повідомили, що кожен військовослужбовець повинен спілкуватися і мати не ім'я і прізвище, а краще якийсь позивний. Ну і почали вигадувати, хто якому, яку там, за які здібності, за які приколи. Ну, звичайно, мені одразу один вийшов, ну, ти маестро будеш у нас. Потрохи я виконував в позаслужбовий час такі розважальні дії, інколи співав, а це можеш заспівати. Звичайно, хлопці з різних регіонів України, у кожного свої смаки, різні виконавці, гурти. Ну, намагався якось задовольнити те, що їм подобається, співав те, що мені подобається, свої пісні співав, їм дуже подобалось. Про пісню ви написали «Моя донечка», у вас донечка є, правильно? Розкажіть більше про це. Хай щасливі будуть сни, моя донечко. На службі я вже більше ніж півтора року. І, звичайно, сумую за родиною, сумую за донькою, вона маленька у мене. І коли були на сході, звичайно, після служби є якийсь вільний час, і душа все-таки бажає якогось відбиття того, що навколо відбувається, якось перекласти це, інтерпретувати в творчість. І вільну годину щось у мені прийшов на розум приспів цієї пісні. Я його зафіксував, ну, дякуючи, мабуть, певним чином тому, що 21 століття у нас купа додатків існує, купа різних пристроїв. Тому є додатки на телефоні, коли можна написати акордами трек, прослуховувати його, щось додумувати, тобто навіть не маючи із собою інструмента. Ти рости, рости, моя маленька, задля тебе я живу. Написав знайомим хлопцям в Харків студію, він показав, що я хочу, зіграв їм на гітарі, відео відправив, всі побажання вони виконали. Десь приблизно, може, тиждень-два вони зробили аранжування з правками, відсилали мені, мені щось подобалось, щось не подобалось. Вийшла мінусовка, фонограма. І як би я послухав, я залишився задоволений, ну, лишалося питання записати голос. І вже після, як поїхали на ротацію, була відпустка, я в Києві знайшов студію непогану. І можу прорекламувати, якщо може їм приємно буде, там Музкод Рекордс. І записали вокал, все зробили зведення.
Так, а Як що з би, цього ну, я б... вийшло, можете переглянути у цьому такому невеличкому відео. Ну там немає відео, так там картинки зі штучного інтелекту. Подивіться, послухайте посилання в першому коментарі і в описі до цього відео. Підтримайте нашого маестро, скажімо так. Моя донечко. А війна продовжується. От що ви би хотіли передати зараз українцям? Саме головний посил, те, що багато кажуть, і різних аналітиків, і медійних людей, те, що треба не забувати, то, що в нас в Україні війна. Все першим, ну, першим чином, тобто всі, хто люди знаходяться, як тут показують, що вже багато міст живуть мирним життям, що війна для них далеко. Ну, на жаль, війна все-таки не так далеко, як би нам хотілося. І я думаю, певним чином кожен відчуває це. Тому що є економічна складова, є купа різних моментів, де все-таки ми відчуваємо, що ми реально живемо, Україна в стані війни. Тому про це не Чи треба забувати. вистачало вам дронів, техніки, забезпечення їжею, умови, які створили для вас там, саме для проживання, життя і так далі? Та, в принципі, вистачало. І ми зрозуміло на початку, коли все це було, як то кажуть, ото військові багато грошей там отримували. Звичайно, ми не знали. Ми їхали перший раз. Ми питались хлопців, хто у кого купа знайомих, хто напередку вже був, що треба купувати, що з собою треба мати, що як дозабезпечити. Тому, коли ми, в принципі, їхали перший раз на схід, ми вже були плюс-мінус. Супаковані хоча б тими елементарними речами, які нам були потрібні для звичайного побуту. Там якісь модні саперні лопатки, у кого коліматори, у кого там полум'ягасники, там глушителі, щось таке. Тобто в цьому плані ми були самі себе, в принципі, забезпечили, ми не потребували. Для виконання тих завдань, які нам безпосередньо потрібні там були, у нас, в принципі, все було. Єдине, Добре. чого реально буває інколи не вистачає, особливо коли це взимку, коли короткий день і довга ніч. І, наприклад, є така річ, як генератор, і десь напередку генератор не включиш, тому що він гучний, його чути. Тобто можна позицію свою якби спалити. Да? Тому генератор, як наступала темрява. Звичайно, якщо ночі воно, по-перше, не видно нічого, а ще й не буде чутно, тому генератор це така проблема. І Так. ми його вимикали, користувалися саморобними різними зарядними пристроями. А ну, от, звичайно, дуже класна, корисна річ, це от зарядні станції. Я там до хлопців звернувся, знайомих, щось допомагають, щось шукають. Ну, от. А так, в принципі, на даний час. Я вчора теж спілкувався з двоюрідним братом, то він показував, що було, як було, і, в принципі, підтверджує така ж ситуація, як ви розказали. Але в мене питання з приводу FPV-дронів, тому що Російська Федерація зараз закуповує, каже, що Україні не вистачає. Чи знаєте ви щось про це? Зрозуміти, одне із ключових питань було виробництво дронів і постачання. І дуже не подобається, коли логістично у нас залишаються, скажімо так, такі бюрократичні радянські процеси. Коли 26 тисяч дронів лежало на одному складі і не доїхало до фронту. Да, було дуже гучно на ставці, да, але таких не може бути, таких пауз. Не може бути проблем. І потім мене запитують, а що у мене особистого? Нічого немає особистого. Розумієте? Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Да, ну це ми поборемо, логістику. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись. 155-й калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно. Дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо, багато різних питань. Треба над цим працювати. Розслаблятися не можна. Щодо виділення коштів на бруківки, дороги, музеї, серіали, що думаєте ви? Ох, тут питання дуже таке гостре. Знову, якби у нас же дуже часто розганяють наратив військовий стан і стан війни.
Скажімо так, да, країна у нас не знаходиться повністю на військових рейках, і є у нас багато цих суто політичних питань, які, ну, кожне місто, як оце нещодавно скандал був в Києві щодо виділення грошей, від міста, там, від країни, місто закладає собі, країна закладає собі. Тобто суто політично по законах, начебто виконується все правильно. Кожне місто повинно мати свій бюджет на розвиток, тому що, ну, якщо завтра щось не буде ладнатися, буде ламатися транспорт, буде все заростати сміттями. Люди будуть ті ж самі люди, які сьогодні вони, ну, їх обурює те, що, наприклад, ці бруківки, там ялинки, квіти і все інше. Завтра ж вони вийдуть і будуть казати, що от війна війною, а в місті є бюджет, чому нічого не робиться для міста. Тому я, як військовий, звичайно, я підтримую, щоб максимально кошти йшли на війну, тому що нам треба якомога швидше перемогти ворога, а потім будемо займатися нашими побутовими справами. І будемо і бруківку перекладати, і квіти, але ж тут є ці політичні питання. Тому я думаю, тут якісь, ну, те вже до політиків, до депутатів, якісь повинні бути норми законів прописані, щоб можна було якось обходити цю систему. Але ж я кажу, я дуже люблю цю стару притчу про дідуся, онука і віслюка. Як один їде, там люди сміються, от вони йдуть, а є віслюк, потім дід садить онука, кажуть, от молодий їде, старий йде, потім знімає, дід сідає, молодий йде, люди кажуть, от молодий, да, старий там їде. Молодий йде, потім а веслюку важко, потім вони беруть веслюка на плечі, потім кажуть, от мають скотину, а самі цей несуть її на плечах. Тобто, як не роби, завжди знайдеться певна верства людей, які будуть чимось незадоволені і завжди казати на помилки. Ну, така особливість демократичної держави. Так. Хто вас з відомих людей, можливо, підтримав на передовій? Ну, до нас особисто ніхто не приїжджав, начебто бачили хлопців повз, ну, наші хлопці, не особисто до мене, наші хлопці, приїжджав Вірастюк, і вони фотографувалися. А на початку повномасштабного вторгнення в мене, я так плюс-мінус знайомий з хлопцями харків'янами, це театр абсурда Воробушек. І вони трошки так допомагали, навіть дещо і не трошки, і там тепловізори надсилали, і спальники, каремати. Тобто я звертався, казав, хлопці, ось така от є проблема. Вони займалися активно і займаються волонтерською діяльністю. Оцим хлопцям велика подяка за те, що вони допомогли, Почув. і це нас підтримало. Яку характеристику ви, як військовий, можете дати ворогу, громадяну Росії, Російської Федерації? Чесно кажучи, я не задумувався над цим. Яку їм Тому давати що в нас були такі характеристику? наративи, що ми воюємо не з чмобіками. Ми воюємо з армією, яка за 2 роки, як ми навчилися багато чому, так і вони навчилися багато чому. Аліна Михайлова. Парамедикиня, також так наречена Да Вінчі, вона заявляла, що насправді це армія, яка теж вчиться. Вони також вчаться, вони також намагаються воювати технологіями. Як би ми не говорили, у них багато людей, але попри це, вони все одно також вчаться воювати технологіями. Звичайно, є стара така мудрість, що не треба недооцінювати ворога. Те, що згадати дитинство наше, коли ми День Перемоги був, і коли згадували фільми про німецьких фашистських загарбників, теж, звичайно, ворог, це, мабуть, така властивість людей висміювати ворога, якби для того, щоб підтримати всередині особистий якийсь дух і для себе в очах знецінити ворога. Але тим не менш, ми прекрасно знаємо, наскільки у Німеччині серйозна і потужна машинобудівна промисловість, да, скільки станків, скільки високоточних різних технологій потім було завезено на той же Радянський Союз, які використовувалися. Тобто, в своїй технологічної сфері вони просунулися дуже-дуже далеко. Навіть та же космічна програма, да, і Радянський Союз, і Сполучені Штати використовували. Тобто, начебто, ось ворог, який ми висміювали, тим не менш, вони були досить потужні в цивілізованому цьому плані. Так само і росіяни.
Як би не сміялося, не багато хто каже, да, воювати вони вміють, звичайно, вони вчаться. Ось приклади, про які ми говорили, що вони наростили кількість FPV-дронів, FPV-дронів з нічним баченням і завдають дуже великих проблем нашим хлопцям. Ну, звичайно, це теж певним чином те, чого вони навчились. І ну, ворога не треба недооцінювати. Якби вони реально були такі, як ми висміємо, кажемо, я думаю, ми би швидко їх здолали, якби вони такі були ненавчені і ніякі. Тим не менше, Так. боротьба іде і потужна боротьба. По спеціальності у мене зв'язок, і ми не штурмова там бригада, для прикладу. То ми Державна прикордонна служба, у нас зовсім інші обов'язки. Ну, безпосередньо, поки я можу сказати, саме за наш загін, за наші відділення, тому ми в таких м'ясорубках, на щастя, не брали участь. А чого не вистачає для контрнаступу? Це західна техніка, літаки, більша підтримка заходу, мобілізація. Це що саме, на вашу думку? Чи це навпаки з тої сторони, що кидають усіх теж на фронт? Саме Путін наказ, там кажуть, 80% бюджету запланував на 2024 рік. Як на мою думку, що дійсно в них великий мобілізаційний ресурс, і як би там не казали, там у нас за мобілізацію, що все-таки розуміти треба, що це дуже потужна, дуже широкомасштабна війна зараз триває, і треба всі максимальні ресурси для того, щоб утримувати ворога. А стосовно якоїсь підтримки чи ну контрнаступу, я тут не можу казати. Єдине, що я думаю, що все-таки швидкість прийняття рішень заходом щодо нашої підтримки повинна бути швидша, тому всі кажуть, багато хто це розуміє. Поки вони ці бюрократичні схеми всі проходять, воно, на жаль, ну за цей час росіяни теж чомусь навчаються, щось вони підтягують, і це проблему створює. Ну і мабуть, ну я скажу, і мабуть, мобілізація, поповнення нашого мобілізаційного ресурсу, тому що хлопці втомлюються, хлопці хочуть і відпочинку, і все-таки є Так. певні втрати. Я не знаю, що там, як, знову кажу, я не володію ситуацією, але все-таки свіжі сили і розумні, сильні, витривалі хлопці теж потрібні. А підтримка – це, звичайно, озброєння, обладнання, люди – це, звичайно, зміна, ротація, відпочинок. Останнє запитання на сьогодні з приводу життя в окупації. Знаю, що у вас є знайомі, друзі, так? Там перебувають люди в окупації. Яка обстановка там? Наскільки російська армія промиває мізки, катує, знущається, чи навпаки, цього не відбувається? Що там відбувається? Я знаю, що ви це знаєте, як то кажуть, з перших джерел. Ну, так вийшло, що з початку повномасштабної війни максимально, наприклад, я припинив всі спілкування з тією стороною, навіть не тому, що якась там ідеологія, там вони вороги, ми українці, просто ну, так вийшло, що було нецікаво, коли кому щось доводити, кому щось пояснювати. Звичайно, я знову спілкуємося з хлопцями, є якась надходить інформація. Багато хто кажуть, як виживають, тому що вони примушують отримувати громадянство, роздають паспорти, тому що ні пенсію, ні зарплату, ні в лікарню, ніякі послуги, нічого буквально без паспорта не зробиш. І щоб якось виживати, люди вимушені це робити. Дуже яскравий приклад і шана, наприклад, Херсону місцем, да, херсонцям, коли вони на початку їхньої окупації, як вони виходили на мітинги, як вони боролися, ну, звичайно, протистояли максимально, при тому, що вже російські війська були в місті. Це реально дуже класний приклад від громадського населення. Що відбувається там, ну, в більш маленьких містах? Ну, знову, це ж ми можемо бачити на прикладі великого міста. Що відбувається в більш маленьких місцях? Ну, на жаль, тут важко щось Так. сказати. Знаю, теж є знайомий, який був водієм, він виїхав потім,
І теж я маю на увазі, виїхав за кордон, був на окупованій території, багато розповідав, як її мобілізували, невідомо кого, і хромих, і косих, і сліпих, страшно, і багатодітних, і ті, хто довідки мають, лікарні, все. От це, мабуть, головний меседж, який повинні зрозуміти українці. Коли росіяни зайшли, оголосили про повномасштабне вторгнення і зайшли на начебто визволяти ці території на сході, та вони казали про деокупацію з їхньої сторони, мається на увазі, то звичайно, певним чином, першими на м'ясо кинули саме жителів Луганської Донецької областей. Перше, тобто, це ж ваша територія, захищаєте. Тому треба розуміти, що будь-який регіон, наприклад, не дай Боже, завтра займають якийсь там регіон інший, то перші, хто підуть воювати проти українців, самі ті українці, яких окупували. Тому це треба розуміти, Так. пам'ятати, для чого йде боротьба, саме головне. Ваше рідне місто чи селище, воно окуповане? На щастя, ні, але, на Зрозумів. жаль, зазнає атаки, зазнає руйнувань. Це дуже боляче. Що робити? Ти ж не лякайся,